В ефірі відкритого вечірній прес-центр. З вами Анна Гривенчук. І сьогодні наша гостя Анастасія Логутенко, співзасновниця благодійного фонду «Перемога» і зараз одна з головних рестораторів Дніпра і, власне, бізнес-леді. Вітаю вас, Анастасія, раді бачити у новому нашому вечірньому форматі спілкування. Тож розповідайте, як наразі в форматі такого тотального блекауту діють заклади харчування у Дніпрі, ви спілкуєтеся з багатьма рестораторами і, зокрема, ваш соціальний ресторан як виживає? По-перше, рада бачити. Дякую, що запросили до нового формату. Завжди раді прийти в гості до відкритого і до вас. По-друге, дякую, що назвали мене рестораторкою. Я, до речі, тільки зараз зрозуміла, що я стала рестораторкою, тому що я ніколи не мала ресторану до війни, а зараз ми відкрили соціальний ресторан, годуємо людей, тому можна сказати, що я воєнна рестораторка. Ситуація дійсно непроста, тому що останні 48 годин, я думаю, були вкрай тяжкими для всієї країни і не всі морально, напевно, були готові. Тобто всі готувалися до блекауту, але коли це сталося, то, напевно, не всі були готові. Хтось зловив паніку, хтось не знав, куди бігти, але я хочу сказати, що Дніпро – міцний горішок, тому що ми всі з вами бачили, що були люди, які готували сендвічі на Карла Маркса. На проспекті Яворницького. На відкритому вогні були ті, хто робили каву вдома і виносили її в кав'ярні, пригощали людей кавою. Були ті, хто ділилися з сусідами технічною водою, якою запаслися. Тобто, напевно, останні два дні дуже нагадують перші дні війни. По атмосфері, по напрузі, по об'єднанню людей. Так тяжко, але я бачу, що багато ресторанів працювало. З об'єднання «Перемога» працювали близько 12 ресторанів. Тобто Іван Долар працював на «Тейк-Івей» і «Пане Віно», і «Бонфрателі», і «Бене», і «Сісі», і «Кумася», і «Бон Апетіт». Це все наші партнери, які в об'єднанні «Перемога», вийшли і працювали. Хтось робив тільки холодне, хтось працював на генераторі, хтось навіть готував на відкритому вогні посеред центру міста. Знаєте, тут на бульварі Катеринославському дорогі бутіки і відкритий вогонь, на якому люди готують їжу. Тому я хочу подякувати. Я вважаю, що кожен з нас робить неймовірні кроки до перемоги, кожен з нас герой. А особливо ті, хто подумав не тільки про себе і про свою родину, так, але й подумав про інших мешканців і про тих, кому потрібна допомога. І ще раз звернуся, якщо ви маєте сили допомагати комусь, допомагайте. Тому що на то ми і українці, і це нас дуже відрізняє. Тобто ресторатори, ресторани Дніпра не піддалися паніці, а швидко зорієнтувалися. Я не можу казати за всіх. Ну, щодо вашого. Щодо наших, так. Всі, хто мали фізичну змогу, всі працювали. Хоч як, але працювали. Зараз я вважаю, що це був гарний досвід для всіх. Ми всі з вами розуміємо, що ситуація, напевно, може повторитися. Наш ворог кожен день каже про нові обстріли і про знищення інфраструктури України. Я думаю, що цей 48-годинний блекаут – це була коротка репетиція перед наступним блекаутом. І це досвід, який кожен з нас має проаналізувати, прожити, зробити нові висновки, підготувати морально себе, свою родину і свої команди. Зараз ми вже знаємо, як це блекаут, і зараз ми всі маємо подумати, як підготуватися. Це запастись їжею, купити буржуйки, купити газові балони, підготувати свої команди, зробити чек-листи. Ну, це те, що я і моя команда робимо останні 48 годин без відпочинку і сну. Ми запускаємо свої процеси. Соціальний ресторан не працював 12 годин, поки наша команда дійсно знаходила рішення, аби його запустити. Сьогодні соціальний ресторан вже працював. Ми готували їжу на іншій кухні, в термосах привозили зранку на локацію соціального ресторану і там віддавали ті порції, які ми обіцяємо цим людям. Вчора готували як могли,
Але, на жаль, сказати, що ми повністю пропрацювали цілий день і всіх нагодували, звісно, що ні. Ми всі були без зв'язку, ми всі не могли навіть зв'язатися з всіми кухарями і так далі. Тому, так, вчорашній день – це був день на запуск. Я вважаю, що ми провели його ефективно. Ресторан сьогодні працює, ми годуємо людей, виконуємо свою місію. Так само вчора ми, незважаючи ні на що, докомплектували машини з продуктами, які сьогодні вже виїхали на села біля Нової Каховки, які залишилися голодні без їжі. Ми напакували 500 пакунків продуктів, і сьогодні вони виїжджають до тих сел, де взагалі нема їжі. Волонтери з нами звідти зв'язалися, вислали страшні відео голодних людей, і ми пакували цю їжу. Дуже складно було зібрати вчора, коли нема зв'язку, всі продукти харчування і з нашими партнерами зафасувати ці продукти, але з цим ми так само впоралися. Тому так, працювати дуже складно, але їжа на херсонський напрямок поїхала, соціальний ресторан працює. Зараз ми в співпраці з міжнародними гуманітарними місіями, вокзалом, ДСНСниками сьогодні на нараді відпрацьовували відкриття пунктів обігріву, на яких ми тим чи іншим чином будемо допомагати десь чаєм, десь бутербродом. Це десь... про пункт незламності, я вільно розумію. Ми зараз відпрацьовуємо декілька напрямків. Якісь цих точок будемо намагатися якось допомагати. Або за допомогою міжнародних гуманітарних місій, з якими ми співпрацюємо, або особистими ресурсами. Тобто буде тебе забезпечувати якимось харчуванням та продуктами, так? Так. Аби на наступному блекауті може якось допомагати якимось ресурсам. Я ж кажу, десь чаєм, десь сендвічем. Зараз стільки проходять наради, конкретних рішень немає ані держава, ані ми. Ми перший раз проживаємо війну, перший раз проживаємо блекаут. Знаєте, такі, кожен день нові 3 стартапи, знаєте, нові проєкти. Я, мабуть, моя команда після війни зможе запустити все, що завгодно. І ресторан, і пункт обігріву, і рекламну компанію, і будь-які і заходи, тому що опит, досвід, який ми набули під час війни, він просто безцінний. І вчора згадували, до війни ми займалися івентами і організовували різного роду події. І вчора з командою сміялися і плакали, і казали, що війна – це так само івент, але, напевно, найдорожчий і найтяжчий в нашому житті. І найдовший. І найдовший, так. І, напевно, ми не знаємо, коли він закінчиться. Такий безкінечно тяжкий івент, щоденний. Обов'язково фініш незабаром, наша перемога незабаром, а потім всі розквітнемо як ніколи. Але повертаючись до сьогодні, давайте детальніше розкажемо глядачам про соціальний ресторан, про його мету, завдання і скільки людей він годує щодня. Ми відкрили соціальний ресторан з однією метою – годувати людей, які потребують готувати вимушено переміщених осіб, які опинилися в Дніпропетровську і не мають знайти допомоги. Зараз наразі непроста ситуація. Так, евакуація в Дніпро скінчилася, люди бояться їхати в Дніпро, але багато людей тут лишилися і не знайшли собі нової домівки, і тим паче зимою проблеми вони посилюються. Тому ми відкрили цей соціальний ресторан «Перемога». В нас прекрасна назва у фонду, ми можемо тепер всі наші проекти назвати «Перемога», і українці, я вважаю, будуть їх любити з такою назвою. Наразі ми в день готуємо близько 500 людей. Але могли би готувати і більше, тому ми постійно розказуємо про наш соціальний ресторан і всіх, кому потрібна допомога, запрошуємо і готові підтримати. Власне, ми підготували матеріал, так наші журналісти телеканалу «Відкритий» побували у вашому соціальному ресторані, тож давайте, будь ласка, подивимося цей сюжет, тож прошу, будь ласка, показати, увага на екран. Гаряченький супчик та пшенична каша з м'ясом. До них ще хліб та чай. Щодня соціальний ресторан безкоштовно годує переселенців, які вимушено переїхали до Дніпра. Меню закладу змінюється в залежності від дня тижня. Його розробляв нутриціолог, фахівець, який займається раціональним і збалансованим харчуванням. Кожного дня страви готуються, все видається гарячими,
чаї, борщ. Сьогодні у нас суп з галушками, каша пшенична, філе куринне, у нас курячок з салату. Із задоволенням наминає порцію шестирічний Ярослав. Разом з мамою Оксаною вони в червні приїхали з Харкова до Дніпра. Побачила у телеграмі групу, то й приїхали сюди. Перший раз приїхали, сподобалось. За своєю порцією прийшла й пані Жанна. Жінка евакуювалася з Добропілля, що на Донеччині. Нині проживає в гуртожитку. Розказує, готувати на загальній кухні не надто зручно, тому такі обіди – спасіння. Їжа гаряча, смачна, дівчатка дуже приємні, обслужують добре, так що дякуємо. Аби якомога більше переселенців змогли поїсти безкоштовно, кількість обідів обмежена. Вона може приходити кожного дня, може через день. Ми так вирішили, тому що буває то злива або вибухи, і люди бояться виходити з дому. Тому можна на протязі 3 місяців прийти 14 разів. Соціальний ресторан силами волонтерів. З початку війни вони організували харчування та логістику, знайшли партнерів. Ми кормили людей гарячими обідами, тобто ми готували їжу в наших ресторанах-партнерах. Прийшла на думку ідея, що треба створювати якийсь соціальний ресторан, тобто щоб люди могли прийти, поїсти в зручний для них час. Заклад працює вже місяць. За цей час кухарі вже приготували 11 тисяч обідів. Годують з 11 і до 16. Аби відвідати ресторан, гості мають зареєструватися. Це можна зробити в телеграм-боті «Перемога» або офлайн на місці. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко. Отже, щойно ми побачили відеосюжет телеканалу «Відкритого». Там побували, власне, наші журналісти. Соціальний ресторан у Дніпрі є такий і надзвичайно корисний для вимушених переселенців. Пані Анастасія, розуміємо, що кількість тих, кого вже нагодували, набагато більша. Не скажу, що набагато. На вчора кількість була близько 14 тисяч обідів, але сьогодні я тільки ввечері отримую дані по сьогоднішньому дню, але в силу того, що десь приблизно 500 людей на день ми годуємо, то сьогодні, напевно, 14-500. Чи не плануєте припиняти, закривати соціальний ресторан? Ні, соціальний ресторан буде працювати точно до кінця зими, до кінця найтяжчих часів. І дуже віримо в ЗСУ, що як бруньки на деревах почнуть розцвітати, то росня піде з нашої землі і може ми зможемо зупинитись і відпочити. А в який час зрозуміли, що Дніпру потрібен саме соціальний ресторан? Адже у вас були й інші ініціативи, наприклад, гостинний обід, коли переселенці також могли в закладах Дніпра, так, ресторанах отримувати безкоштовний обід. Ситуація змінюється. Ресторани почали працювати повним ходом. І в нас 23 ресторани щодня годували людей. Але потреба зменшилася. Дуже багато переселенців знайшли собі житло, готують на квартирах. Якісь шелтери вже собі облаштували кухні, і переселенці змогли самі собі готувати. Так? І ми лише допомагаємо продуктами, чи допомагаємо закупівлею там, обладнання для цього. Так? І під це шукаємо гроші, спонсорів і так далі. Тому потреба в такій кількості гарячих обідів, вона, по-перше, зменшилась. По-друге, коли ми співпрацювали з ресторанами і готували дуже велику кількість гарячих обідів, ми співпрацювали з американським фондом World Central Kitchen, і вони це фінансували. Наразі стратегія фонду змінилася, і вони підтримують гарячі точки і регіони ближче до бойових дій. І у нас, як у українського фонду, звісно, що не було змоги фінансово тягнути таку величезну кількість, так, щоб всі ресторани могли працювати. Тому ми проаналізували потребу, зібралися з думками і відкрили соціальний ресторан як єдину таку точку, так, з тим обсягом, який ми в змозі потягнути на даному етапі. Напевно, потреба може і більше, але ми робимо той максимум, який можемо робити, і не можемо вирішити всі питання. Є функція держави, і ми сподіваємося, що держава так само візьме на себе відповідальність, якщо зможе, або інші якісь фонди так само підтримувати і годувати. Я думаю, що ми не єдині, хто годують переселенців, не єдині, хто годують соціально незахищені групи. Ми взяли той об'єм, який ми в змозі потягнути, і тому відкрили саме соціальний ресторан. Пані Анастасія, а які зараз у фонду в цілому напрямки?
Кому допомагаєте? Можливо, чи є якісь інші проєкти? У нас є три основні напрямки. Так, це робота з вимушено переміщеними особами. І тут є декілька напрямків. Це обробка індивідуальних заявок і потреб. Це дуже різні заявки. Зараз ми допомагаємо дівчинці з Харкова, яка опинилася одна в пологовому, так, і кожен день возимо її гарячий обід, бо в неї нікого, крім нас, нема. Минулого тижня ми допомагали чоловіку, який виїхав без документів, без нічого, врятувався, і в нього нічого не було. Він просто прийшов в соціальний ресторан, і ми його як дитину взяли по під руки і тут оділи, тут купили телефон. Тобто дуже багато є індивідуальних заявок людей, які до нас звертаються і яким ми допомагаємо. По-друге, є шелтери і є місця, шелтери домашнього типу, шелтери типу великого, так, де ми допомагаємо. Комусь допомагаємо продуктами, комусь допомагаємо обладнанням, комусь ми оплачуємо комунальні платежі, комусь допомагаємо з генератором, комусь з буржуйкою, комусь з теплою ковдрою і так далі. Тобто є десь 25-27 шелтерів, яким постійно ми допомагаємо. Були шелтери, в яких ми зробили ремонт перед зимою, допомогли таким чином. Тому по роботі з вимушено переміщеними особами допомагаємо закриттям базових битових потреб, скажімо так. Друге – це ЗСУ, звісно. Ми допомагаємо щодня. Зараз зима, активно йдуть проєкти збору на теплий одяг, збору на буржуйки, збору на генератори і так далі. Щодня, якщо зайти в наші мережі, щодня ми закрили якусь потребу. І купили буржуйки, і купили генератори, і відремонтували машину, і купили машину. Кожного дня наша команда закриває якусь потребу від ЗСУ, і наразі в нас є два активних збори для різних потреб. А власне про збори і донати – це основне джерело, так, фінансів для допомоги? Або ж є якісь так міжнародні донори або там великий бізнес, який вас підтримує? Нам би хотілося, аби нам донатили більше, того, що в нас останнім часом сумні обличчя з приводу цього, того, що люди мало донатять на благодійні фонди. Чомусь люди, коли бачать благодійний фонд, то вони думають, що або в нього є гроші, бо видно по інстаграму, що ми всім допомагаємо, або в нас є якісь великі спонсори, інвестори, і нам не потрібна допомога. Звісно, що на особисті картки волонтерів, на особисті збори люди донатять більше, тому що ці волонтери цілими днями займаються цими зборами, є довіра персональна і так далі. Ми, коли стали фондом, нам менше почали донатити, аніж коли ми були просто волонтерами, Настя, Аня, Оля, Свєта, Даша, і збирали на особисті картки. Зараз ми кожна беремо собі раз на тиждень збір, робимо банку і працюємо в соцмережах, запускаємо ці збори на особисті і таким образом, таким чином інвестуємо їх в наш фонд. Тому що фонду донатять менше, аніж просто людині. Це та аналітика, яку ми бачимо наразі. Але важлива все ж більше репутація персональна. Так, якщо ми кажемо про простих українців, які донатять, то люди йдуть до людей, знаєте, і люди донатять людям. Але якщо ми кажемо про бізнес, якщо ми кажемо про міжнародні організації і так далі, то, звісно, тут йде довіра до фондів. І в нас є партнери, і український бізнес, і американський, і європейський, який нам донатить, і бізнесмени, і торгові марки, і виробники різні. Тобто є ті, хто нам дають знижки, є ті, хто дають безкоштовні якісь товари необхідності, є ті, хто дають їжу, є ті, хто дають гроші. Чи подавалися, можливо, на якісь гранти міжнародні? Так, наразі ми так само в співпраці з двома міжнародними організаціями і намагаємося виграти якісь гранти. Але для цього також треба дуже багато досвіду. Якщо в когось є досвід роботи з грантами і він без роботи зараз, то напишіть мені в соціальних мережах. Ми якраз наразі відкриті і шукаємо людей, які могли би нам допомагати з цією роботою, того, що я за освітою маркетолог і бренд-стратег, у мене такого досвіду не було. Навчитися цьому швидко дуже складно, тому так, ми намагаємося, але наразі тільки один грант був нами отриманий, а всі інші в процесі розробки.
Наразі в Україні справді багато благодійних фондів, і це не може не радувати, так, з однієї сторони, але з іншої сторони, чи помічаєте конкуренція. Конкуренцію так, серед фондів, і наскільки важко боротися за кожного донатера? Це, звісно, донатчика. Конкуренція, деякі фонди сегментуються і звужують свої напрямки, аби був конкретне позиціонування з якимось напрямком. Так, звісно, це конкуренція, charity маркетинг працює. Всі бренди в Україні зараз не просто думають про свій маркетинг, про свої бренд-стратегії, а, напевно, у кожному українському бренду і міжнародному зараз є charity маркетинг. Кожен бренд збирає, кожен бренд підтримує, кожен бренд співпрацює з якимось фондом. І тому фонди, так, фонди борються за бренди, фонди борються за міжнародні гуманітарні місії, фонди борються за увагу великих донаторів, скажімо так. Тому для цього ми приходимо до вас в гості, щодня робимо контент, щодня знімаємо, щодня пишемо статті, щодня перекладаємо їх на англійську мову. Близько 5 людей працює у нас в медіагрупі. Це люди, які кожен день займаються тим, щоб світ і Україна бачили, що ми робимо, довіряли нам і допомагали нам. Це окремий напрямок нашої роботи. Є ті, хто шукають допомоги, є ті, хто роблять контент, є ті, хто обробляють персональні заявки, є ті, хто роблять документи під це, є ті, хто напрямок ЗСУ закривають. Тобто команда в нас невелика, але 10-12 активно діючих людей, кожен відповідає за свій, скажімо так, напрямок. Але це великий ринок і велика конкуренція. Але неважливо, хто забере того донатора, головне, щоб всі фонди були чесні і всі допомагали людям. Експерти, економічні експерти говорять, що наша економіка фантастично тримається, перш за все, в тому числі так завдяки людям і завдяки малому та середньому бізнесу, який, попри все, тримається, працює, виживає і, ну, грубо кажучи, майже нічого не просить і ще й допомагає іншим. Тож, власне, на вашу думку, яку функцію зараз виконує бізнес малий та середній в цілому в економіці України і в вкладі, в перемогу? Функцію найбільшої та наймогутнішої фондації світу. Того, що те, що робить зараз наш бізнес, це і є підтримка, і це вони і є тими донаторами в тому числі. Просто якісь гроші приходять до нас з Європи, з Америки, зі світу у вигляді грошей, переданих нам гуманітарними місіями або іншими країнами. А є ті гроші, які заробляються тут, і дякувати бізнесу, вони тут лишаються, вони тут інвестуються, вони тут вкладаються в допомогу, в charity маркетинг, в людей, і тому ці гроші, лишаючись в Україні, мають змогу допомагати економіці. Я не знаю, в такому режимі, як надовго тих бізнесменів і підприємців стане, але кожен день, знаєте, ми зідзвонюємося з друзями. У мене багато друзів-підприємців, бізнесменів. У мене і у самої є діючий бізнес, так, окрім фонду. І кожен день ми зідзвонюємося, знаєте, один впав, другий підставив плече. Того, що цей етап вигорання, етап втоми, етап зневіри, він з кожним стається. І війна, вона має свої етапи в житті, і 9-й місяць він непростий. Особисто для мене десь на 7-му почався такий складний моральний етап, коли тяжко було знайти в собі сили і віру, аби продовжувати. І дякуючи підтримці друзів і спільноти, і моєї команди, я так... Але зараз настала зима і зібралася, знаєте, отак, за один день. Тому немає часу падати духом, але тяжко. І наостанок, чого б хотілося побажати українцям? Хотілося б побажати віри в себе, віри в свою країну, віри в свою сім'ю, в своє оточення, в свою команду. Тому що я вважаю, що тільки віра зараз надає нам сили рухатися далі. Можеш встати – вставай, можеш допомогти собі – допоможи собі, можеш допомогти комусь – допомагай комусь. І українці – сильна нація, нація переможців. І треба знати, що перемога настане. У всього є свій кінець, просто в нього різна ціна. І наостанок хотілося б проанонсувати, що благодійний фонд «Перемога» готує
активно проєкти для наших діточок. Незабаром будуть новорічні свята, так. І ми плануємо 19 грудня казку «Лускунчик» і дитячу програму для діток-переселенців на території нашого соціального ресторану. І 21 грудня ми плануємо показ «Снігова королева» вистави разом з театром опери і балету. Ми будемо робити закритий показ. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Скоро буде у всіх зв'язок. Ми викладемо афіші і інформацію. Можна буде зареєструватися через Google форму і зі своїми дітьми навідатися до нас. Ми будемо намагатися інвестувати в дітей і в наше майбутнє і продовжувати наш проєкт «Благо Дей», де ми радували дітей в форматі зимових таких свят. Власне, повернути дітям дитинство, яке вони через русню наразі втрачають. Дуже дякую вам за спілкування, за вашу роботу. Я нагадую, що ми спілкувалися з співзасновницею благодійного фонду «Перемога» Анастасією Логутенко про блекаут в закладах харчування Дніпра, про бізнес на 9-му місяці війни та про, звісно, волонтерство команди рестораторів Дніпра. З вами була Анна Гребенчук, вечірній прес-центр. Дякую, що нас дивилися.